Українська спортивна централя Америки та Канади запрошує вас на другий щорічний чемпіонат Alexander Cup. В суботу 18 лютого та в неділю 19 лютого у Westwood Arena на 90 Woodbine Downs Boulevard у Торонто. За подальшу інформацію звертайтесь на веб-сторінку usac.org. Я розумію, що на другий тиждень має відбутися турнір хокейових команд з Канади і з Америки. Можете нам щось про це сказати? Цей турнір буде відбуватися 18-19 лютого на Westwood Arenas, це Highway 27 і Finch Avenue, на адреса 90 Woodbine Downs, Etobicoke, Ontario. Команди приїжджають з Америки, Нью-Джерсі, ще з Канади Монтреаль приїжджає і з Едмонтон приїде команда. То кілька всіх команд буде грати? Буде п'ятеро, два з Торонто ще будуть. Торонто. А які є з Торонто команди? Команда «Контакт» і команда «Торонто Ukrainian Козакс». І по кілька змагунів є на кожній дружині тепер? На макс буде 17, але приблизно десь буде так, 15 гравців на кожній команді. То кожен грає з кожним раз? Чи то елімінації? Буде перший такий раунд-робін, то проти всіх зіграють одну гру. І тоді буде плей-офф в неділю, 19-го. А як то почалося все, ці турніри? Почалося перше в Америці. Вони там в Нью-Джерсі на NHL, New Jersey Devils команда, вони мали такий день Ukrainian Heritage Night. І вони там перед грою, пополудні, там всяка діаспора українців, в Нью-Джерсі, може ще приблизно в Нью-Йорк приїжджали. Раніше на гру там були такі всякі збори, там були танці, все там робили. І тоді залишилися на гру NHL New Jersey Devils проти якої команди там до них прийшла грати. І тоді, то вже робиться 3 роки, то минулого року вони хотіли ще додати до цього дня, то і створили хокейний турнір. І ми з Торонто поїхали на Нью-Джерсі, там ще була команда з Нью-Йорку, і ще була 4-та команда з Монтреалю, також приїхали. Ви думаєте продовжувати то на другий рік? Хочемо цього року продовжити і ще додати на майбутніх. Цього року відпали команди з Нью-Йорку, з Детройту. І ще хотіли створити команду, бо є діаспора в Чикаго, є діаспора в Клівленд. Надіємося, що на наступний рік, де буде турнір, то може бути 9-8 команд, щоб приїхали. Це дуже добре, то бажаю вам великого успіху. Дякую. І запросуємо всіх на Westwood Arenas, 90 Woodbine Downs. Починається турнір в 12-й пополудні і закінчується в 6-й в суботу, а тоді в неділю на плей-офф починається в 10-й рано і кінчається десь так, 3-4 пополудні. Чи там треба платити за вступ? Нема вступа, це все безплатно. Приходьте, підтримуйте.